Слава Ісусу Христу, дорогі лемки! Днеска mamy nasze tradycyjne czytania i dneska czytamy Ewangelię od Луки 13, 10, 17. Тогда Ісус вчив в єдній синагозі в суботу. І була там jedna жена, яку тримав дух в хворобі 18 років. Вона була скручена і не могла ніякся випростати. І як Ісус її зрів, то покликав її до себе і рюк: «Жено, ти вільна от твоєї хвороби». І піклав на ню руки, і вона зараз же випростала і зачала прославляти Пана Бога. Тогда начальник синагоги, обурений же Ісус оздоровив в суботу, озвався і повів до люда: «6 ден мати, коли мати працювати, тогда приходьте і зцілюйтеся, а не в день суботний». Господь у відповідь сказав до нього: «Гіпокрите! Хіба кожний з вас не одв'язує в суботу свого вола, це осла од ясел, а це не веде поїти їх на водоводи? То ту саму жену, дочку Авраама, яку сатана зв'язав юж понад 18 років, не треба хіба л було отого гудза звільнити в день суботній?» І як він говорив, то вшитки противники Гося завстидали, а вшиток нарід радувався славним чинкам, які Ісус робив.